На 25% зменшилася підліткова злочинність Закарпаття, але в той же час збільшується кількість дітей, які проживають у неблагополучних сім'ях. І, на жаль, ця тенденція триває ще з минулого року. Станом на 1 квітня у 295 таких сім'ях живуть 779 дітей. Це 63 дитини. Знову ж таки, рік назад це було порядка 42 дітей, 40-42. Ну, ж таки, на 50% це досить багато. Тривожний факт – значне збільшення випадків зникнення дітей. Правоохоронці встановлюють місце перебування 12-річної Мукачівки, яка пішла з дому і досі не повернулася. Поліцейські Ужгорода повернули додому 11-річного місцевого мешканця, який вийшов на прогулянку і не повернувся. Дитину повернули до батьків. Поліцейські повернули додому 15-річну Мукачівку, яка півроку мешкала у Запоріжжі. Тільки за перший квартал 2018-го поліція Закарпаття вже отримала 68 таких заяв про зникнення неповнолітніх. Майже усіх дітей вдалося знайти, але є кілька про місце знаходження, яких досі невідомо. Збільшилася кількість заяв про зникнення та розшук дітей. Це 68, і ви, напевно, теж свідки того, що дуже часто анонсують і журналісти про розшук тієї чи іншої дитини. На сьогоднішній день ще 4 дитини в розшуку. Однак є і позитивні факти. У порівнянні з попередніми роками зменшується кількість дітей-сиріт, які позбавлені батьківського піклування. Так, якщо у 2013-му в інтернатах таких було 433, то зараз їх близько 250. Разом з тим в області діють 45 будинків сімейного типу, у тому числі з Донецької та Луганської областей.